Доброго дня, на годиннику 13:00 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. 8 пацієнтів сьогодні одужали від COVID-19 в Хмельницькій області. Це лікар з Хмельницької інфекційної лікарні та 7 осіб з Чемеровецького району. Четверо з них – медичні сестри. Усі лікувалися амбулаторно. Таким чином в області 43 людини одужали від COVID-19. Загалом 7 травня у Хмельницькій області на цю годину офіційно кажуть про 143 випадки захворювання на COVID-19. Це на 5 осіб більше, ніж вчора на цю саму годину. Серед усіх зареєстрованих випадків маємо 7 летальних. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Щочетверга на привокзальній площі Хмельницько-залізничного вокзалу влаштовують благодійні обіди для безхатьків. Про це Суспільному розповів голова правління Всеукраїнської організації «Територія добра Поділля» у Хмельницькому Андрій Андрійчук. Як в період карантину волонтери продовжують допомагати людям, які опинились в складних життєвих обставинах, далі у сюжеті. Хмельничанка Ольга, аби отримати гарячий обід, приходить на площу поруч із вокзалом і під час карантину. Каша, булячок, салатик вкусний і дуже гарний капотик. Жінка додає, що із засобів індивідуального захисту має лише маску. До садиків немає тільки маска. Лариса Іщук приходить до вокзалу час від часу. Дуже смачно, кстати. Порції великі, для мене це дуже багато, я ще зараз голубі буду кормити. Я тошні, я гаюсь. Я їм тут той. Анна Гірич, волонтерка організації «Територія добра Поділля», сьогодні роздавала їжу безхатькам. В нас на обід складав з гречаної каші з ковбасою, компот і салат з буряка з чесничком. Анна прийшла, аби роздавати обіди разом із дітьми, які їй зараз допомагають. Каже, раніше сама потребувала допомоги. Я з сім'єю переїхала з міста Луганська в 2014 році. Мені колись так само допомагали. Я хоча й не нужденна, але були такі самі обстоятельства, коли я нуждалася в допомозі людям. І люди не байдужі, так само допомагали. Ми 2 роки здесь, в Хмельницькому місті, ми жили безкоштовно. Голова правління Всеукраїнської організації «Територія добра Поділля» Андрій Андрійчук розповідає, як в умовах карантину відбувається благодійний захід. Ми маємо можливість тут, підтримуючи правила карантину, зібрати людей та накормити. Ми роздаємо маски людям, роздаємо в користування мило, шампуні. Ми стараємось людям зараз в цей непростий час допомогти в тому, щоб вони не захворіли, а також, щоб вони змогли щось поїсти. Їжу щоразу готують для 30-40 людей, додає Андрій Андрійчук. В залежності, яка погода. Коли краща погода, більше людей. Коли, як сьогодні, дощ, то менше людей приходить на акцію. Люди, коли получають їжу, вони стоять на відстані 2 метри. Ми кажемо людям за маски, ми вчимо людей піклуватися про своє здоров'я і про здоров'я людей, котрі знаходяться рядом. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. В онлайн-режим перенесли свої тренування хмельницька команда першої ліги з баскетболу спортивно-культурного центру «Плюс Кирів». Про це Суспільному розповіла тренерка команди Анна Шликова. Додає, тренується на постійній основі. Як організували тренування баскетболісти – далі у сюжеті. Роман Савіч розповідає, що з баскетболом почав займатися з 4 класу, коли перейшов навчатися до колегіуму. Тренер Наталія Анатольовна була вчителькою фізкультури, і я один раз проходив мимо і стояв на балконі, там на терасі є на 4-му поверсі, можна дивитися на спортзал, і дивився, як тренуються, і мені подобалось, і вирішив піти. Хлопець каже, під час карантину спортсменам важко закинути тренування. Спочатку хотілося відпочинку, я думав, наконець-то карантин, можна посидіти, полежати трошки. Але потім, коли воно як пішло в звичку,
воно як, ну, коли ти займаєшся вже місяць, і воно вже само автоматично, ти вже сам себе змусуєш, і воно хочеться цим займатися. Тренерка баскетбольної команди Анна Шликова розповідає, під час карантину питання про відміну тренування не стояло. Тому що ми займаємося на постійній основі, і в нас ще не вирішено, чи ми закінчили сезон, чи ми ще будемо продовжувати, тому ми не могли просто 2 місяці сидіти, нічого не робити. Дівчина додає, на початку учні знімали свої відеотренування вдома і відправляли їй на перевірку. Потім я зрозуміла, що не все так виконується, як мені би хотілося, і не все правильно, тому ми вирішили, що будемо в Zoom робити конференцію, і щоб я всіх бачила, і таким чином можна було виправляти якісь помилки та бачити наочно, хто є і хто чим займається. Анна Шликова розповідає, тренує професійну команду, яка брала участь у всеукраїнських змаганнях. Це команда першої ліги, яка наразі займає перше місце у своїй підгрупі. Тому вони вже є напрацьований колектив, який на постійній основі одні й ті самі збираються. Тому в них не було вибору, чи приєднатись, чи не приєднатись. Вони всі є і всі займаються. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось у нашому наступному випуску о 17:00.